В Одеській юридичній академії відбулася конференція трудового колективу. Викладачі, професори та студенти обговорювали найголовніші питання діяльності університету. Одноголосно багатотисячний колектив університету підтримав висунення президента університету, академіка Сергія Ківалова, у народні депутати України. Я би не зробив нічого, якщо б не було такої команди, якщо б не було преподавателів, не було б сотрудників, не було б студентів. Один чоловік ніколи не зробить нічого. Я просто хочу вам напомнить, а здесь сидят те, которые еще в 97 году голосовали за ректора юридического института. Я помню, как сегодня то, что мы создали с вами здесь, и не имея ничего, мы сегодня имеем один из самых лучших высших учебных заведений в Европе. Знаю Сергея Васильевича хорошо. С самого начала его трудовой деятельности здесь он очень много сделал для развития высшего образования, для развития академии. Сергей Васильевич обладает большими организаторскими способностями. Человек, который умеет организовать коллектив, поставить ему задачи и решить эти задачи. Очень трудолюбивый человек, добросовестно, который относится к своим делам. Зазначимо, напередодні висунення кандидатури Сергія Ківалова на позачергових парламентських виборах одноголосно підтримала молодіжна рада при Одеському міському голові, рада ректорів Одеського регіону та обласна організація профспілки працівників освіти. Народний депутат традиційно обиратиметься у 135-му виборчому окрузі в Приморському районі, де протягом вже 6 каденцій отримує беззаперечну підтримку одеситів. Пройшла конференція трудового колективу нашего национального университета Одесская юридическая академия. Кроме общих вопросов, также предметом обсуждения было выдвижение кандидатуры Сергея Васильевича Ківалова, президента университета, в народные депутаты Украины. И коллектив единодушно поддержал это предложение, а предложение это не только нашего коллектива, а и предложение Совета ректоров города Одессы, учебных заведений города Одессы, где также этот вопрос обсуждался недавно, и также было выдвижение кандидатуры Сергея Васильевича Ківалова в народные депутаты Украины. Сьогодні Одеська юридична академія – наступник славетних традицій Одеської школи права, визнається лідером у сфері вищої освіти в країні. Тут навчається 20 тисяч студентів, а також працюють понад 3,5 тисячі викладачів і співробітників. Структурні підрозділи вишу розташовані у всіх регіонах України – в Києві, Миколаєві, Івано-Франківську, Чернівцях, Черкасах і Кривому Розі. Мы понимаем, что сегодня, как никогда, очень важно иметь лобби в стенах парламента, лобби высшего образования. Это понимает и первичная профсоюзная организация, и обком профсоюзов. Ярким примером является то, что только благодаря тому, что в стенах парламента мы имеем своего представителя, народного депутата Украины Сергея Васильевича Ківалова, было сохранено и колледжное образование, было сохранено и профессиональное техническое образование. Сегодня студенты наши продолжают получать стипендии, и мы можем реализовывать ряд проектов, таких как проект «Зеленый университет», да, что наши студенты сегодня имеют не только стипендию, но и горячую воду. Извините, но сегодня бытовые условия – это один из немаловажных элементов учебы студентов в стенах университета. Сегодня открываются и новые общежития, и столовые, и многое-многое другое. Развивается спортивная инфраструктура. Мы поддерживаем Сергея Васильевича в будь-яких спортах. Вы знаете, сколько всего робилося и робиться завдяки нашему президенту. Одним из найяскравіших прикладов – это около 3 років тому відміна стипендії, коли Кабінет міністрів майже затвердив вже те, що студенти не будуть отримувати стипендію. Так? І саме завдяки втручанню нашого президента Сергія Васильовича Ківалова стипендію зараз студенти отримують. Окрім цього, так, звичайно, влізали, як то кажуть, ту стипендію, але ми маємо цю стипендію. Це раз. Наступне, ми отримуємо іменні академічні стипендії. Також минулого року громадською приймальною і особисто Сергієм Ківаловим було проведено прийом понад 4 тисяч громадян і прийнято майже 3 тисячі заяв. Були підготовлені понад 2 тисячі депутатських запитів, звернень, законопроєктів і поправок, більшість яких стосувалися благоустрою території Одеси, тарифів і житлово-комунальних послуг, соціальної сфери, морегосподарського комплексу та захисту прав моряків. Особливу увагу народний депутат України приділяє вирішенню проблем у галузі освіти. Завдяки його активній діяльності вдалося збирати
зберегти систему професійно-технічної освіти та коледжів України, вдалося підвищити заробітні плати науковим працівникам та викладачам університетів. Крім цього, за ініціативи парламентарія створено найсучаснішу спортивну інфраструктуру. Спортивні комплекси та стадіони відкриті для усіх одеситів. Ми знаємо Сергія Васильовича вже багато років і знаємо, скільки він зробив для країни в цілому, для міста Одеси і для наших університетів. Одеська національна юридична академія, нині Національний університет Одеська юридична академія і Міжнародного гуманітарного університету, він основав ці вузи. І во главі колективу цих вузів от на цей височайший рівень підняв наші університети. Сергій Васильович – чоловік неустанної енергії. Ми знаємо, як він вміє працювати і скільки він вміє працювати. От раннього утра і до пізнього вечора він займається справами і державними, і академічними. Сергій Васильович завжди чуток ветеранам нашим. Іноді ветеранів забувають. Я маю в виду ветеранів війни, яких залишилось дуже мало. Сергій Васильович кожен рік відмічає День Победы вместе з ветеранами. Завжди їх чествує, підтримує їх. І він був один із тих, хто ініціював зберегти 9 мая як День Победы. Он очень трогательно относится к женщинам. И когда возник вопрос о том, что, может быть, 8 марта уже не нужно отмечать, Сергей Васильевич один из тех, кто выступал в Верховной Раде за сохранение этого праздника и поддержку женщин. Ну и, конечно же, он всегда поддерживает молодежь, студентов. Он дает возможности им, он дает им путевку в жизни. Також на конференції були підбиті підсумки конкурсу «Найпрактикуючий факультет». Щороку студенти юракадемії проходять практику у юридичній клініці, яка за понад 20 років надала безкоштовну допомогу 200 000 громадян. За результатами конкурсу цього року перемогу здобув факультет адвокатури. Президент Національного університету Одеська юридична академія более 10 лет назад учредил такой социальный проект, как юридическая клиника, где наши студенты имеют возможность практиковать, проходить практику, стажироваться. И в этом году учебном факультет адвокатуры признан самым практикующим факультетом университета. В течение учебного года наши студенты посещали юридическую клинику, предоставляли юридическую помощь всем гражданам, которые обращались в юридическую клинику. Это прекрасная возможность для наших студентов соединить учебный процесс, теорию и практику. Далеко не кожна людина може забезпечити свій рівень доходу таким чином, щоб мати змогу отримати якусь правову допомогу на досить дорогих договірних підставах, тобто за оплату. І існування юридичної клініки як підрозділу юридичної академії досить важливим є і для нас, і для людей. А в зв'язку з тим, що ми, як починаючі, практикуючі взагалі студенти і майбутні, я сподіваюся, адвокати, судді, прокурори, якщо дасть Бог, можемо допомогти людям і можемо відточити свої практичні навички, за що ми сьогодні і отримали подяки. При юрклініці створено антикризовий центр правової допомоги переселенцям. Група із захисту прав моряків, надаються безкоштовні консультації нотаріусами, функціонують безкоштовні комп'ютерні курси для людей усіх вікових категорій.